Кажуть, що людині і країні випадає на долю стільки, скільки людина і країна може винести. Видається, що ми дуже сильні. Надто багато випало на наші плечі. На плечі кожного, той, який не боїться сьогодні на передовій і захищає Україну і Європу від російської агресії. На плечі кожного, який на своєму місці робить велику справу для своєї країни. Люди не творять чудеса. Люди творять діла. І кожен з нас повинен творити це діло, цю справу. Справа, яка гідна його фамілії, справа, яка гідна його сім'ї, справа, яка гідна нашої держави. Думаємо про ближнього, думаємо про країну і робимо те, що в наших силах. І тоді станеться чудо, яке зроблено нами. Хай Бог береже Україну. So help us God.